Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі кілька днів. Вітаю усіх, хто приєднався. А починаємо з гарячих подій на автошляхах. За минулі дні в області згоріло кілька автомобілів. Частина із них знищені через навмисні підпалини, виключають правоохоронці. Біля Великої Меляної серед білого дня здійнявся Citroen Nemo. Чи причетні посторонні особи, нині з'ясовують експерти поліцейські. Автодорога Київ-Чоп біля села Великого Меляна Рівненського району горить автомобіль. У післяобідню пору очевидці виявляють цю небезпечну ситуацію та відразу звертаються на 101. На місце події прибув аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. Трохи більше, як за 20 хвилин, стихія була ліквідована. Вогнем знищено легковий автомобіль. До гасіння було залучено одну пожежну автоцистерну. Працювали 4 надзвичайники. Ніхто з людей цього разу не постраждав. Причина загорання та розмір збитків ще встановлюються. У Рівному через негоду дерево повалилось просто на автомобіль. Проїзд до житлового будинку був заблокований. Підійняти самотужки дерева, вага якого більше кількасот кілограмів, ніхто не зміг. Приїхала професійна допомога. Сильна гроза, шквали вітру повалили дерево. Це було в Рівному, по вулиці Князя Острозького, у дворі житлового будинку. Дерево звалилося прямісінько на дах легкового автомобіля. В машині на момент небезпечної пригоди людей не було. Рятувальники за допомогою бензопили швидко звільнили автомобіль та проїжджу частину. Через падіння дерева ніхто з громадян не постраждав. До ліквідації цієї ситуації було залучено 2 одиниці спецтехніки та 5 рятувальників. Транспорт, який вбиває. В Короцькому районі автомобіль МАЗ наїхав на ногу людини. Чоловік помер менше за годину. Загиблому було 46 років. Відомо, що пішохід сидів просто на землі в районі перехрестя. Водій транспорту не зумів обминути ноги чоловіка та переїхав. Для потерпілого покликали швидку допомогу, але довести його в лікарню медики не встигли. Він раптово помер. Остаточну причину смерті людини зараз з'ясовують судово-медичні експерти та поліцейські. У Клевані жертвою ДТП став 6-річний хлопчик. Дитину переїхав водій автомобіля ГАЗ. В поліції повідомили обставини. Кажуть, що хлопчик вискочив на проїжджу частину, коли вийшов із маршрутки. Дитя нині в тяжкому стані. Мама з дитиною вийшли з маршрутки та вже мали обоє перейти дорогу. Але хлопчик, поспішаючи, вибіг першим і просто під колеса легкового автомобіля. Водій, рухаючись на чималій швидкості, просто не встиг зреагувати. Хлопчика у тяжкому стані транспортували в Рівненську обласну дитячу лікарню. У нього діагностували відкриту черепно-мозкову травму. За життя хлопчика нині борються лікарі. А за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху у поліції розпочали досудове розслідування. Ну а далі про корупцію. На хабарі попалися офіцери карного розшуку міського відділку поліції. Їх затримали співробітники СБУ у Рівненському парку. Міський суд вже обрав міру запобіжного заходу двом підозрюваним працівникам поліції. Для обох офіцерів обрали запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці. Але за альтернативою правоохоронці можуть сплатити заставу до 50 000 гривень кожний. У цьому разі із СІЗО їх відпустять додому. Подробиці цієї історії у наступних випусках програми «Надзвичайна ситуація». Патрульні бігали за грабіжниками, врешті спіймали. У Рівному двоє негідників напали на перехожого та без зайвих пояснень вирвали з його рук мобільний телефон. Потерпілий миттю набрав лінію 102. Це вся інформація на сьогодні. Якщо і ви стали свідком Ще тільки день почався, а злодії працюють. Патрульні вранці отримали виклик про те, що на вулиці Небесної Сотні двоє невідомих осіб чинили грабіж, заволоділи мобільним телефоном. 31-річний потерпілий рівнянин надав чіткий опис поліцейським зловмисників. Незадовго поруч із житловим будинком на вулиці Небесної Сотні патрульні помітили двох невідомих осіб, які відповідали наданому заявником орієнтуванню. Помітивши службовий автомобіль, один із невідомих різко змінив напрямок руху і почав втікати. Переслідуючи злочинців, полісмени помітили, як останній дістає з кишені предмет, зовні схожий на мобільний, і викидає його. Чоловіка інспектори затримали поруч із під'їздом житлового будинку. Невідомий відразу чинив непокору, поводив себе вкрай агресивно, тож поліцейські застосували заходи фізичного впливу та спецзасіб кайданки.
Під час візуального огляду місця, де 25-річний рівнянин викинув невідомий предмет, патрульні виявили мобільний телефон марки «Філіпс», який, за слів потерпілого, в нього і вирвали з рук. А за свій вчинок тепер обоє мають шанси стати фігурантами кримінального провадження. З ними спілкуються слідчі поліції. І це вся інформація на сьогодні. Якщо ж і ви стали свідком неоднозначних подій та бажаєте поділитися новиною, звертайтеся в редакцію телеканалу «Сфера». Зичу вам хорошого початку робочого тижня та надійних людей поряд. Бувайте! Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77. Вулиця Князя Романа, 4. Проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096-389-0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.